Його не стало більше року тому, але пам'ять про цю людину житиме ще довго. Так кажуть про композитора Василя Павлюка ті, хто його знав, хто у нього вчився і просто хто цінує автентичну українську музику. Концерт, присвячений 70-річчю Василя Павлюка, зібрав аншлаг у залі камерної та органної музики. Місцеві ансамблі співають твори в обробці композитора, серед слухачів його дружина та сини. Ведуча концерту – онука Аня. Коли я почала співпрацювати в створенні цього концерту, я побачила, наскільки він був багатогранною людиною. Я його завжди бачила тільки в сім'ї, я побачила всі його творчі доробки, його колективи. Я побачила, що в нього дуже багато є синів та дочок, це його випускники, його учні. Він дуже багато для нас всіх зробив, і зараз ми, наша родина, це розуміє, дивлячись на його плоди праці. У 79-му році Василь Павлюк заснував та очолив фольклорний колектив «Горина» і керував ним 30 років. За цей час ансамбль пройшли кілька сотень студентів, які нині працюють на благо української культури, як у нашій державі, так і за її межами. За часи своєї роботи композитор здійснив сотні фольклорних експедицій, аби зберегти українську пісню. В першу чергу він любив народну музику, але ніколи не нехтував музикою. Коли я в якийсь певний період, і зараз любили рок-музику, він приходив: «Сергію, а заграйте щось мені, а я послухаю». Тобто він відносився позитивно до всіх стилів, але там, де є якісна музика. Він не любив фальші в музиці, фальші саме не нотної, а фальші душевної. Василь Павлюк навчав не тільки нотній грамоті, а й життєвій. Так кажуть про нього колеги, яким тривалий час пощастило пліч-опліч працювати із композитором. Він був добра, щира людина, але як спеціаліст, як до роботи з ансамблем, з роботою, він був вимогливим. Це мало бути на високому професійному рівні кожний твір. Показувати мистецтво України за кордоном треба було високий професійний рівень колективу, з чого він і домагався. До 70-річчя композитора вийшла книга «Гориною вишита доля» та диск, про який ще за життя так мріяв Василь Павлюк. У ній вміщено пісенний фольклор та духовні твори в обробці композитора. Іван Маршук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».